Народних депутатів від фракції «Блок Петра Порошенка» Мустафу Найєма та Світлану Заліщук виключили зі складу міжнародних делегацій. Про це повідомив інший представник президентської фракції Олексій Гончаренко. За його словами, приводом для виключення стала приналежність депутатів до іншої партії Демальянсу. Мустафа Найєм був членом постійної делегації в Асамблеї НАТО, а Світлана Заліщук представляла Україну в делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. На засіданні фракції, де ухвалили таке рішення, ні Найєм, ні Заліщук присутні не були. Ініціатором цього рішення був нардеп з БПП Ігор Кононенко. Мустафа Найєм заявив, що таким чином йому хочуть помститися за те, що має іншу думку, аніж загальна позиція партії. І навіть сказав, хто саме.